програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої програми сьогодні Андрій Крутень, керівник управління патрульної поліції у Волинській області. Вітаю. Вітаю. Перше, що хочу вас запитати, про новорічну різдвяні свята, які порушення найчастіше фіксували. Що стосується новорічних свят, то, безумовно, ми, як працівники патрульної поліції, вже шостий рік проводимо свята з нашими громадянами і робимо все для того, щоб вулиці нашого міста і дороги були безпечнішими. Але якщо повернутися до кількості тих викликів, котрі надходили від наших мешканців міста Луцька і Волині, це, безумовно, стосувалося в більшій мірі порушення тиші. Працівники патрульної поліції прибували на місце події, проводили відповідні профілактичні бесіди, а у необхідних випадках і притягували до відповідальності, тому що іншими методами не можна було заспокоїти святкування деяких громадян. Але тим не менше, знову ж таки, це і порушення і правил дорожнього руху. Якщо в цілому сказати, то новорічні свята, вони минули спокійно і якихось резонансних ситуацій не відбувалося. Порушення тиші, тобто сусіди викликали, правильно, поліцію. Чи були такі випадки, коли вже там п'ятий день поспіль святкували, відзначали, можливо, Новий рік чи Різдво? Якщо б були повторні виклики працівників патрульної поліції, то було б питання до працівників патрульної поліції, як вони опрацювали попередні виклики, якщо декілька разів. Хоча, насправді, так і бувають повторні виклики, тому що після проведення профілактичних бесід громадяни у зв'язку із певним підігрівом не можуть заспокоїтися, тоді вже приводять працівники патрульної поліції і складають відповідні адміністративні матеріали, тобто вживають відповідні заходи адміністративного впливу до таких осіб. Але тим не менше, штраф? Штраф, він, це стосується сфери громадського порядку, він невеликий цей штраф, тому що в першій мірі ми застосовуємо якраз превентивний поліцейський захід, це якраз і спілкування із особою, роз'ясненням законодавства, і тільки тоді ми можемо притягнути осіб до відповідальності. В залежності від того, що це вчинено, така і наступає відповідальність. Якщо особи перебувають, до прикладу, на сходинцевій частині, то і перебувають в стані сп'яніння, то відповідно працівники патрульної поліції складають відповідні адміністративні матеріали за частину 1 статті 178 Кодексу України про адміністративне правопорушення від 51 гривні. Ну, важко налякати 51 гривнею, але якщо звертатися до совісті, то може допомогти. Так. Інше, також, що дуже часто обговорюють, це все-таки водіння в стані алкогольного сп'яніння. Тільки за ці вихідні понад 40 випадків. Чи дійсно, що на свята ця кількість збільшується порушників? Ну, звичайно, якщо говорити і повернутися, в принципі, до статистичної інформації за 2021 рік, то саме працівниками патрульної поліції в Волинській області на території обслуговування було виявлено більше як 600 водіїв, котрі керували транспортним засобом в стані сп'яніння. 31 водій дозволив собі повторно протягом року сісти за кермо транспортного засобу, а 7 із них дозволили собі втретє за рік сісти на підпитку за кермо. Що стосується процесів, чи впливає це святкове чи не святкове свята, безумовно, що деяка частина відверто все ж таки впливає, тому що люди знаходяться в святкуванні, не в певній мірі слідкують за собою і таким чином сідають за кермо, при цьому наражаючи як і себе, так і інших учасників дорожнього руху. Що стосується працівників патрульної поліції, тому що це в цілому поліція Волинської області складає адміністративний матеріал у кількості 40 адміністративних матеріалів, працівниками патрульної поліції у місті Луцьку з початку року і в місті Ковлі складено 22 адміністративних матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто на територію обслуговування патрульної поліції Волині. Чи часто люди телефонують, що, можливо, той чи той водій рухається в стані алкогольного сп'яніння, чи могли б там поліцейські перевірити це? Чи таке трапляється? Так. І доволі і направду сказати, що це вже не поодинокі випадки, і це не може не радувати. Про те, що все ж таки свідомість громадян, і це не тільки учасників дорожнього руху, таких самих водіїв, а це і пішоходи,
бачать і телефонують про те, що, звичайно, ми, прибуваючи на місце події, в деяких випадках жодних ознак сп'яніння не виявляємо, але дійсно є випадки, коли це підтверджується, і ми дякуємо свідомим громадянам за таку підтримку, тому що, як би це не звучало, ми не зможемо патрульного поліцейського на кожному повороті, на кожному куті поставити про те, що він слідкував за дотриманням правил дорожнього руху, в тому числі виявляв водіїв, котрі керують транспортним засобом в стані сп'яніння. Тільки спільними зусиллями, цілої громади ми можемо вплинути на безпеку ситуації, а що стосується якраз керування транспортним засобом в стані сп'яніння. І ще до направду хотілося б додати про те, що, як правило, розпиття алкогольних напоїв відбувається в колі. І це тільки має бути не тільки свідомість самого водія, а і товаришів, і тих, хто спільно святкували, про те, щоб це має бути відразу обумовлено, що назад додому тільки на таксі. Ні в якому разі не самостійно. Тому що хотілося б розвіяти міф, а міф який? Про те, що багато водіїв вказують, та нічого, я трішки випив, я здатен керувати, я розумію, що я роблю. І хотілося також зауважити, що така категорія справ вчиняється з прямим умислом, тому що водій знає про те, що він вживав алкогольні напої і перебуває в стані сп'яніння, але тим не менше розраховує на те, що його ніхто не зупинить, і про те, що він безпечно дорухається до своєї кінцевої мети прибуття транспортного засобу. Але, звичайно, хотілося розвінити цей міф, тому що все ж таки керування транспортним засобом в стані сп'яніння, воно впливає якраз на динаміку реагування на зміни дорожньої обстановки і може призвести до тяжкості наслідків. Ось і все. Ще дуже на свята поширеним є те, що я вип'ю тільки один раз, або один стаканчик, або там лише пиво, більш нічого. І якщо навіть мене зупинить хтось із патрульних поліцейських, то абсолютно нічого не буде критичного. Чи дійсно це так, чи навіть маленька доза алкоголю все одно впливає? Я вам скажу більше, що є водії, котрі ми зупиняли, і вони на місці проходили за допомогою спеціального технічного засобу алкотестер Драгер, і вимірювалися випари у видихованому повітрі, і там цифри були такі, що по медичним показникам говорили, як так може бути, і ще людина стоїть на ногах, то від них звучало так: я випив лише всього одну пляшку пива. Тому говорити про те, що хтось одну пляшку пива вип'є і поїде, це залежить, звичайно, від фізіологічних особливостей організму. Але тим не менше, вже давно це доведено, і з медичної точки зору доведено, про те, що яка би це не була би кількість спожитого алкоголю, вона прямо пропорційно впливає на здатність реагувати на зміни дорожньої обстановки. Ось оце основна передумова про те, що водій не буде настільки пильний для того, щоб не відвернути ті наслідки, які можуть статися у зв'язку із тим, що він перебуває в стані сп'яніння. А стан сп'яніння – це не тільки стан алкогольного сп'яніння, це стан наркотичного сп'яніння, це перебування під лікарськими засобами, які якраз уповільнюють дії такого водія, за що також передбачена відповідна адміністративна відповідальність. У судах часто водії хочуть оскаржити той чи той штраф. Дуже часто йдеться і про стан алкогольного сп'яніння чи будь-якого іншого, як ви щойно зазначили. Наскільки часто вдається все-таки довести відповідальність водія за от вчинений вчинок, чи от є багато таких, хто, кому вдається оскаржити? Звичайно, потрібно, перш ніж про цю тематику говорити, про те, що працівники патрульної поліції в силу певних неправильних міркувань, працівники патрульної поліції не притягують до відповідальності. Працівники патрульної поліції фіксують всі обставини справи. Один, єдиний компетентний орган, який має право вирішити питання, чи водій керував транспортним засобом в стані сп'яніння, це є суд. Відповідно, працівники патрульної поліції у разі виявлення такої категорії осіб, вони пропонують пройти, якщо це алкогольне сп'яніння, на місці зупинки транспортного засобу. Якщо водій не погоджується або не погоджується з результатами, такий водій має право пройти огляд у найближчому медичному закладі. Такий водій доставляється і там також проводяться відповідним медичним працівником відповідні маніпуляції, які підтверджують або спростовують факт того, що особа перебувала в стані сп'яніння. Безумовно, якщо є підстави для того, складати адміністративні матеріали, ці адміністративні матеріали складаються. Туди в доказову базу вкладається дуже багато. І, відповідно, надсилається для прийняття компетентним органом. Що стосується
кількості справ закритих за наслідком розгляду такої категорії справ. Ну, до прикладу, частина справ, вона закривалася в минулому році до березня місяця, тому що далі вступили в силу відповідні зміни до чинного законодавства, які продовжили строк розгляду такої категорії справ до одного року. Але, направду, потрібно сказати про те, що всі ті справи, котрі розглядали за наслідками розгляду справ, котрі були надіслані від управління патрульної поліції Волинської області, ми маємо найнижчу кількість закриттів по Україні. Якщо говорити суто за 2021 рік, то ми маємо ще меншу цифру, ніж в 2020 році, і ця цифра становить менше 10% справ за такою категорією закривається. Питання, чому це не всі 100%, звичайно, потрібно підходити в кожному індивідуальному порядку, досліджувати матеріали справи і тоді приймати рішення. Що важливо також зазначити? Що працівники патрульної поліції не є стороною справи. Працівники патрульної поліції не можуть доводити про те, що особа саме керувала транспортними засобами. І коли працівники патрульної поліції викликаються в судове засідання, максимально, що їх може бути зроблено, це допитано як свідка. Все. Ми не можемо оскаржувати рішення. Ми не можемо іншим чином впливати на результати прийняття того чи іншого рішення, хоча ми бачимо зовсім протилежну картину, яку потрібно було б застосувати в цій ситуації. Розуміємо позицію патрульної поліції, але однозначно мусила поставити вам це запитання в першу чергу через те, що дуже багато людей каже, що було, наприклад, там 20 активістів. Вони бачили, як людина не могла говорити. Через кілька місяців є рішення суду, де кажуть, що все було гаразд і жодного алкогольного сп'яніння виявлено не було. І таких випадків насправді і у 2021-му, і раніше, навіть якщо попереднього року їх було менше, траплялося дуже часто. І дуже часто люди ставлять ті питання саме патрульним поліцейським, чому так трапляється, і от чи можна довести, чи можливо, якщо якісь на камерах знімають, правильно видно людину, чи це може бути тоді доказом у справі, і чому, наприклад, оцей доказ з камер не є от однозначно сприйнятий судом? Звичайно, що приймається рішення на підставі повносебічного об'єктивного встановлення всіх обставин справи, керуючись законністю правосвідомості, приймається відповідне компетентне рішення. Я би не хотів би там говорити і аналізувати певні рішення, я хотів би сказати в цілому. До прикладу, коли складаються відповідні адміністративні матеріали в поліцейську, в тому числі на виконання наказу 1026 про інструкції по порядку застосування відповідних нагрудних реєстраторів, поліцейського є безпосередній обов'язок повного фіксування всіх обставин справи. Відповідно, в поліцейського все це зафіксовано. Весь порядок, вся процедура і які дії вживалися працівником поліції щодо встановлення факту. Як правило, справи закривалися у зв'язку із тим, що не було доведено того, що особа керувала транспортним засобом. Тобто в нас наявний факт, що особа дійсно в стані сп'яніння, вона не заперечує, але потім встановлюється, що особа не має факту підтвердженого про те, що особа керувала транспортним засобом. Тобто ми вже починаємо, вже враховуючи і досліджуючи судову практику, ми вже починаємо фільмувати з моменту того, коли ще транспортний засіб рухається з метою того, щоб не було двозначного сприйняття ось цієї самої ситуації. Бувають, повірте, такі випадки, коли ми зупиняємо транспорт, а в навіть випадках навіть він ще котиться, а ми підходимо, і водій, котрий керував транспорт, вже сидить на пасажирському сидінні. Є різні маніпуляції, які хочуть вжити відповідні водії, котрі керують в стані сп'яніння, але ми вживаємо належних заходів межі чинного законодавства і формуємо справу, яку надсилаємо до компетентного органу. Що стосується самої справи? Крім відеозаписів, які, звичайно, що є основоположні, ми докладаємо, ми все це фіксуємо в протоколі про вчинення адміністративного правопорушення. Якщо особа проходила огляд на визначений стан алкогольного сп'яніння, це відповідні акти. Це якщо особа бажає пройти огляд у лікаря-нарколога, у нас є відповідне направлення, доставляємо. Якщо лікар провів відповідні маніпуляції, у нас є відповідні висновки, які вказують про те, що особа дійсно перебувала в стані сп'яніння, або особа не перебувала в стані сп'яніння. В стан сп'яніння, знову ж таки, хотілося вказати про те, що це всюди і стан алкогольного сп'яніння, і стан наркотичний, і стан того, що перебуває під лікарськими засобами. Всі помітили, що у 2021 році стало більше камер. І не лише у Луцьку, а й в інших містах, на дорогах міжнародного значення. І зрештою, патрульні поліцейські теж стали озброєні більшою кількістю мобільних фіксаторів швидкості, якщо так можна сказати.
Наскільки, чи можна сказати, наскільки збільшилась сума штрафів після того, як камер стало більше? Знову ж таки, тут потрібно зауважити, що в нас є два види фіксації перевищення встановлених меж швидкості, тобто порушень правил дорожнього руху. Перше – це автофіксація. В нас на території Волинської області є 8 камер. 4 камери розташовані на автодорогах міжнародного значення і знаходяться і на, в тому числі національного значення, і 4 камери знаходяться у самому місті Луцьку. Ми, як патрульна поліція Волині, не оброблюємо весь той матеріал, який знаходиться. Він безпосередньо обробляється в департаменті патрульної поліції і, відповідно, вже самим порушникам приходить повідомлення про те, що все ж таки вони вчинили відповідне адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Але ми, як управління патрульної поліції Волинської області, в повній мірі робимо все для того, щоб зафіксувати такі факти в ручному режимі за допомогою спеціального технічного засобу трукам. Для того, щоб говорити про трукам і про штрафи, невеличка ремарка. Чому ми там стоїмо? Для того, щоб зрозуміти, чому ми фіксуємо на цих всіх ділянках, це досить комплексний підхід. Для того, щоб працювати за допомогою спеціального технічного засобу, було проведено відповідний серйозний ґрунтовний аналіз, що саме тут основною причиною є перевищення встановлених меж швидкості, що призводило до дорожньо-транспортних пригод. Був проведений відповідний аналіз. Після того ми надіслали відповідну інформацію власника вуличної рухової мережі, і вони встановили відповідні дорожні знаки, котрі інформують водіїв про те, що вони рухаються на ділянці, де здійснюється фото-відеофіксація порушень правил дорожнього руху в частині перевищення встановлених меж швидкості. Тобто, кількість виявлення адміністративних правопорушень – це не є самоціль працівників патрульної поліції та, в принципі, поліції. Ціль є, щоб на цій ділянці водії розуміли, що їх може очікувати фіксація такого правопорушення і, як наслідок, притягнення відповідно до відповідної відповідальності. Основна ціль – це якраз зменшити швидкість руху цього транспортного засобу, яким керує, безумовно, водій. Далі. Поліцейські знаходяться на службовому транспортному засобі, на якому вимкнені проблискові маячки, і працівники поліції працюють у світловідбивних елементах. Тобто, скільки елементів превентивних є для того, щоб водії все ж таки не допускали перевищення меж швидкості. Але, тим не менше, якщо подивитися на статистичну інформацію, хоча, знову ж таки, не люблю звертатися до неї, але, тим не менше, вона показує наші реалії, які, куди ми рухаємося, то у порівнянні з 2020-2021 роком ми маємо значний ріст виявлених фактів керування транспортним засобом з перевищеною швидкістю. Що стосується суми штрафів, то тільки працівниками патрульної поліції в Волині було накладено більше як на 9 мільйонів гривень штрафів до водіїв, котрі перевищили встановлені меж швидкості. І сума штрафів, котрі сплачуються за такими правопорушеннями, складає більше як 99%. І всі ті міфи, котрі говорять, це незаконно, це так не повинно бути, звичайно, вони залишаються на рівні просто коментарів і не мають з собою ніякого юридичного і експертної оцінки. Все це просто є побутова інформація, яка в більшій мірі викликає свій гнів, хоча б я хотів би знову ж таки це заперечити. Це ж робиться не для когось, а це робиться виключно для забезпечення безпеки дорожнього руху. Не порушуйте правила дорожнього руху, патрульна поліція його й не буде фіксувати. Бачите, я була переконана, що кількість порушників залишиться на рівні. Як мінімум через те, що штрафи зросли з березня 2021 року, це не лякає водіїв і пішоходів? Звичайно, потрібно подивитися і звернути увагу на категорію справ, по яким здійснено підвищення. Якщо стосується перевищення встановленої швидкості, то, якщо, скажімо, можна так назвати, колись було 255, зараз 340 гривень. Якщо говорити про керування транспортним засобом в стані сп'яніння, це досить серйозна санкція. 17 тисяч гривень і на рік позбавлення права керувати транспортним засобом, якщо водій вперше таки допускає таке порушення. І, до прикладу, якщо це перевищення меж швидкості на більше як на 50 кілометрів, санкція 1700 гривень. Безумовно, в певній мірі воно впливає, тому що крім притягнення особи до відповідальності, є так звана профілактична функція.
здійснюється розгляд справи про адміністративне правопорушення. Компетентна особа вказує водію на порушення правил дорожнього руху, притягує до відповідальності, вказує про те, що на цій ділянці відбувалося багато дорожніх транспортних пригод саме з перевищенням меж швидкості. І тому попрошу вас надалі так не порушувати правил дорожнього руху. Тобто це комплексний підхід не тільки як санкції. І, в принципі, говорити про суму штрафів, його потрібно розглядати в контексті як не одиничного інструменту, а як інструменти, котрі працюють в комплексі. В тому числі ми зараз з вами якраз робимо все для того, щоб зменшити порушення правил дорожнього руху, тому що ми доносимо інформацію до наших слухачів, до мешканців міста Луцька, до мешканців Волині і гостей, котрі перебувають на території Волинської області. Ще хочу з вами поговорити про пішоходів, але вже, можливо, не про те, чи збільшується кількість порушень серед них чи ні, а от закцентувати увагу на тій аварії, яка трапилась на проспекті Соборності, де поліцейські хотіли наздогнати неповнолітнього, той в'їхав у людей, які переходили на пішохідному переході на зелений сигнал світлофора. Після того я знаю, що дуже багато моїх знайомих кажуть, що як тільки чують десь звук, сирену, то вже не переходять дорогу. Знаю, що чекають, де коли цей звук мине, чи от аби зафіксувати його, чи безпечно переходити дорогу. Чи завжди так потрібно робити? І, в принципі, як потрібно поводитись, якщо ми чуємо сирену? Чи то швидкої, чи то пожежної, чи то поліції? Звичайно, хотілося б найперше сказати слова співчуття по цій події. На жаль, так відбулося. Тут потрібно трішки назад подивитися, що стосується до моменту сирени. До моменту сирени ми мали порушення правил дорожнього руху і особи, котра, в принципі, не мала права керувати транспортним засобом. Такий рух. Працівниками патрульної поліції було помічено, як ця особа порушує правила дорожнього руху. І тільки після того якраз і були вімкнені проблискові маячки відповідних кольорів і звуковий сигнал. І, на жаль, водій не зупинився. Він продовжив рух. І працівники патрульної поліції почали його наздоганяти. В нас є відповідна інформація, в нас є відповідний відео, котре передано, звичайно, для дослідчих, але я вам можу сказати про те, що, повірте, коли він керував тим транспортним засобом, неодноразово він виходив на зіткнення із працівниками поліції. Блокували його не один екіпаж, і навіть і не два, і навіть і не три екіпажі. Тим не менше, чому включають проблискові маячки і звукову сигналізацію? Тому, щоб привернути інших учасників дорожнього руху. У правилах дорожнього руху чітко імперативно вказано, тому що потрібно розрізняти ті, хто правила дорожнього руху знають, і ті, хто не знає, хоча це неправильно, тому що ми кожен день, незалежно від того, чи ми маємо посвідчення водія, чи ми не маємо посвідчення водія, ми всі є учасниками дорожнього руху, як мінімум у статусі пішохода. Так от, коли пішохід бачить транспортний засіб, котрий рухається з проблисковими маячками, звукової сирени, він зобов'язаний в будь-якому разі, неважливо, чи це водій, чи це пішохід, надати проїзд такому транспортному засобу. Звичайно, я не хотіло б констатувати, але потрібно констатувати цей факт про те, що якщо стосується в більшій мірі водіїв, то ми неодноразово проводили профілактичні відпрацювання не тільки з працівниками поліції, нашими службовими автомобілями, а й з колегами з ДСНС, медиками, тому що в них також їдуть транспортні засоби з проблисковими маячками, і вони поспішають в критичній ситуації, де комусь потрібна допомога. І в більшій мірі не реагують саме пішоходи. Тому, звичайно, що на виконання правил дорожнього руху пішоходи, водії, усі учасники дорожнього руху у разі спостерігання під час того, коли вони рухаються до свого місця призначення, таку картину, котрі рухається службовий транспортний засіб, незалежно від того, чи це патрульна поліція, поліція, в принципі, це може бути і ДСНС, і швидка медична допомога, і інші категорії, котрим дозволяється якраз користуватися спеціальними маячками, утриматися від переходу пішохідного переходу, утриматися від закінчення маневру, продовження маневру, якщо це стосується транспортних засобів, а в необхідних випадках зупинити транспортний засіб і надати безперешкодний проїзд таким транспортним засобом. Знаю, що ви минулого року і, зрештою, позаминулого дуже часто ходили у школи і де проводили там якісь роз'яснювальні роботи, що там у невстановленому місці дорогу переходити не можна. Та й, в принципі, ми говоримо не лише про перехід дороги у невстановленому місці, а й про ту відповідальність, з якої ми починали нашу розмову, де ти кажеш, ти теж не переходь, тому що це неправильно, і десь вже повчаєш і навчаєш інших людей. Чи плануєте ви такі
таку роботу, в принципі, у 2022 році. Якщо, наприклад, батьки чи вчителі хочуть, аби ви завітали до них у школу, куди їм звертатися, як правильно це налагодити, розкажіть про це більше. Звичайно, що в нас складається відповідний графік, тому що якби ми хотіли, ми хочемо осягнути максимально, але фізично ми не можемо всіх охопити. Але тим не менше, ми створюємо так званий робочий проєкт, і навіть в тому числі звертаються і батьки, і вчителі про те, щоб ми завітали до їхньої школи. Я вам скажу навіть більше, після того, коли ми прибуваємо до школи, особливо це вбачається в дітках, коли ми розказуємо, як все ж таки правильно переходити проїжджу частину, якщо ти рухаєшся на пішохідному переході, який регульований або нерегульований, повірте, коли дітки приходять додому до батьків, і це вже від батьків фідбек, кажуть: "А я й не знав чи не знала, що так потрібно робити, як потрібно голову повернути, скільки разів потрібно подивитися, як перейти, переходячи, куди дивитися, що спостерігати, якщо це небезпека, утриматися і так далі, враховувати дорожнє полотно, погодні умови, тому що якщо ми говоримо зараз про літній період, це одне. Якщо ми говоримо про зимовий період, щеплення коліс транспортного засобу, воно не таке, як в літній період. Звичайно, у разі необхідності і екстреного гальмування, гальмний шлях може збільшитися. Тому, звичайно, багато треба зробити для того, щоб, в першу чергу, візуально спостерігати, чи безпечно буде перейти дорогу. Звичайно, ми тільки говоримо про перехід проїжджої частини, установлений для цього місцях. Що стосується того, чи ми будемо працювати, я вам скажу, і ми зараз працюємо. Наші працівники відділу зв'язків з громадськістю, в тому числі інша, вся наша величезна команда, щодня робить для того, щоб ставали безпечніші наші вулиці і дороги. А це неможливо без того, якщо ми не будемо завітати до школярів, якщо не будемо ми ходити до студентів, якщо ми не будемо спілкуватися навіть, повірте, ми виступаємо навіть перед правоохоронцями, іншими правоохоронцями і роз'яснюємо про важливість дотримання правил дорожнього руху. І в тому числі навіть маємо таку можливість надати їм скористатися алкоокулярами і продемонструвати, як водій себе може вести, якщо він перебуває в стані сп'яніння. Якщо все-таки нас подивилися вчителі якоїсь школи чи батьки і хочуть, аби ви прийшли у цей навчальний заклад, куди їм звертатися, куди телефонувати? Вулиця Залізнична, 15, управління патрульної поліції Волинської області. Раді завжди всіх бачити і максимально будемо допомагати, і в тому числі по можливості максимально охоплювати для того, щоб прибути до школи і розповісти про важливість дотримання правил дорожнього руху. Чому правил з малку? Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами. Нагадаю вам, що гостем студії був Андрій Крутень, керівник управління патрульної поліції у Волинській області. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.